Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка, добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо до мандрів сторінками традицій та звичаїв українців. Всеїдний тиждень. Тиждень перед Масляною називається Всеїдним. Також інша назва загальниця, суцільний, переступний рябий тиждень. Цього 2024 року ми святкуємо його 4-10 березня. Весь тиждень за церковним уставом можна їсти скоромне. Не є винятком середа і п'ятниця. Продовж усього всеїдного тижня наші предки, особливо на вихідні, ходили в гості та частували одне одного, гамірно катались на запряжених кіньми санах, парубки та дівки залицялись один до одного, влаштовували різноманітні забави та розваги. В суботу. По обіді, жінки та чоловіки організовували колективні складки чи сходки. Молодь гуляла окремими гуртами на вечорницях, у шинку або в якийсь із хат, бо ж із настанням Великого посту будь-які розваги припинялися. Зрештою, всеїдний тиждень. Тому і називався всеїдним, що всі намагалися до схочу наїстися усіляких страв із м'яса: ковбас, сальтесонів, паштетів, холодців, кручеників, печені та копченої шинки, запиваючи це все, варенухуючи іншими хмільними настоянками чи наливками. Обрядовою стравою в цей час. Вважалися вареники з сиром у сметані і пироги. В цей час заколювали свійських тварин. Однією з причин святкування м'ясного тижня вважається також недостача харчів для худоби, тому частину домашніх тварин господарі змушені були заколоти. Крім того, це був останній тиждень, коли можна було ще відсвяткувати весілля. Адже після Масляної колодія заборонялося їсти не тільки м'ясні, але й молочні страви. Одразу після свята колодія починався Великий Піст. Е, з перебірливих та вередливих у їжі людей кипкували. Ось прийде до вас Великий Піст, то всім прижме хвіст. Народні прикмети. Якщо на всеїдному тижні зі стріхи висять довгі льодові бурульки, бджола мідна буде, тобто багато меду. Якщо на цьому тижні курка нап'ється води з калюжі, чекай теплої, погідної весни. Якщо ви є хуртовина, всеїдна в гості їде. А тепер казочка. Скарби замкової гори. Розповів я вам історію, що чула від своєї бабусі Ірини. А їй розповіла її бабуся і казала онукам, що то свята правда йдеться про нашого пра, -пра, -пра, пра скільки то разів дідуся. Отож розпочну. На мальовничих подільських пагорбах розкинулось дивовижне місто. Носить воно ім'я старшого сина короля Данила Галицького Лева. І називається Львовом. Мудрим правителем був Лев Данилович мудрим і багатим. Про його багатства ходили легенди і викликали чорну заздрість у сусідів польських та угорських королів. Та пройшло сто з лишком років, і останній руський князь, правнук. Лева Юрій Трайдену був убитий підступними боярами, що зрадили Русь і здалися на милість польського короля Казимира. Усі багатства і землі Галицьких князів дісталися Казимиру, але корона, трон і казна кудись зникли. Данило, про якого я розказую? Був старостою невеликого села, що розкинулося підковою неподаліки Львова. На пагорбі у центрі села стояла церква святого Пророка Іллі. Її трибані губилися у верховіті густих лип, а золоті хрести панували над усім селом, левадами, дібровою і невеликою річечкою, що місцями губилася в ставках. Та тихих балках. Увесь люд був на сінокосах, бо стояла погожа пора, і треба було встигнути зібрати запашні трави і звести їх до оборогів та стодол. Сьогодні косили громадські сінокоси і сіношаті Іванової вдови, Варвари та баби горпини, що на старості літ зосталася сама. Горпина мала трьох синів. Але всі вони загинули разом з батьком, захищаючи рідну землю від недрою. Правду кажуть, яка вода такий млин, який батько, такий син. Не вберегла доля ні дітей, горпини, ні чоловіка, але громада піклувалася про стару. День хилився до вечора, і селяни, повантаживши сіно на вози, поверталися село. Данило пішов до свого двору, де на нього чекала челядь. Дружина з доньками уже порали коло худоби і готували вечерю, а хлопці мали от-от надійти від баби горпини, бо допомагали зладити сіно до стодоли. Третій день Данилові не давала спокою якась дивна тривога. Що спочатку маленькою змійкою, а нині вже й великою гадюкою смоктала під серцем, ніби відчуваючи якусь біду. Все розпочалося на днях. Увечері він сидів біля хати і раптом запаморочилося в голові. Все навколо поплило, вкрилося туманом, і він побачив марево. Воно миготіло синіми вогниками плило туди, де за левадами до Львова і ясною синьою зорею горіло над замковою горою. Коли отямився, перехрестився і подумав, що то перегрівся на сонці, і, мабуть, літа уже щось своє шепоче. невже здоров'я починає підводити? Жінці нічого не сказав, а на другий день все повторилося знову. Стривожений Данило чекав сьогоднішнього вечора і думав, що то за причина, що мучить його котрий день. Коли стемніло і він сидів на призьбі, мариво з'явилося знову. Ви істину, ніхто не знає, що його в житті чекає. Вранці Данило пішов до коваля степана, бо здавна відомо що ковалі то знаючі люди і знають дар розтлумачити усілякі чудасі. «Хм, Що ж, справа то непроста, сказав коваль. «Сині вогники то знак давнього скарбу. Мабуть, вам, пане старосту, дарована честь той скарб розкрити. І що я маю з ним робити? І чому саме я? чудувався Данило. Видно, той, хто ховав, хотів, аби здобув його такий самий, як він. Але усі скарби мають печать, і треба знати примовку, щоб не наробити лиха ні собі, ні людям. Хм, Не буде так, як думаєш, а буде так, як станеться, відповів задумливо коваль. Порадилися вони, позвали ще двох чоловіків у поміч і вирішили йти завтра до Замкової Гори. Спорядили заступи та лопати на воза. І поїхали до Львова. Того, чи коротко їхали, не знаю. Але проти ночі якраз були на місці. Треба ще сказати, що то все діялось. Якраз напередодні свята Івана Купайла зупинилися під замковою горою і чекають. Уже смерклося, і темрява поступово поглинала білий світ. Молодь юрбами йшли веселитися за міські мури, на левади до берега ріки, попереду замріяно маячила першими вогнищами Купальська ніч. Аж тут. Неподалік наших мандрівників з'явилися сині вогники. Не щулися від здивування, як вогні перетворилися у синьо сивого коня, який нісся з величезною швидкістю на них. Чоловіки почали молитися, але кінь виявився маревом, яке з вітром і гулом пронеслось над їхніми головами. А потім провчав над невеличким гайком, пообламувавши верхівки дерев, зник за замковою горою. Що то було? запитав один з чоловіків, показуючи дрижачою рукою туди, де зникла зява. То нечиста сила намагається нам перешкодити, відповів усім і насамперед собі коваль. Не за нас стало, не за нас перестане. Вертаймо назад, несамовито заволав другий чоловік. Ні. Їдьмо туди, де зник той лошак, скерував вперто Данило, і вони потихенько поїхали по малому валу міста в напрямку до Старого замку. Замкова гора так називалася тому, що ще з княжих часів. Тут залишилися руїни замку, а сама гора заросла молодим гаєм. Унизу, вздовж річки, розкинулося саме місто. У центрі розташувалася міська ратуша із торговицею, яку оточували триповерхові будівлі заможних городян. Далі квартали ремісничих брат, центральні вулиці, яких були торговими трактами. І закінчувалися воротами до міста, які називалися краківськими, галицькими, а ще посеред кожного кварталу стояли величні церкви: Руська, Вірменська, Святих П'ятниць, католицький собор окремими фортецями та міськими валами розкинулися монастирі отці Васильян, отців Студитів, монахинь Кларисток. І монахинь ордену Діви Марії. Окинувши поглядом міста староста, побожно перехрестився і сказав У цьому місті праця й Божий Дух навічно повінчані. Господи, захисти й дай розуму вчинити по Твоїй волі. Усі чоловіки на возі ще раз побожно перехрестилися, повернувшись до золотих бань церков і Продовжили свій небезпечний путь. А те, що вони в'язувалися у якусь халепу, те було видно неозброєним оком. Незабаром по підвальній вулиці вони в'їхали до замкового гаю і нерішуче зупинилися біля великого білого каменю, що нависав над дорогою. Та раптом на камені з'явився чорний півень і нумо кукурікати. І це опівночі. По каменю пробігли сині вогники і зникли біля його підніжжя. І так раз, потім вдруге і втретє запримітив Данило, де вогні зникають, і каже чоловікам. Берімо заступи і давайте он там копати. Відігнали коней під старезні липи, узяли за ступи і пішли копати, де вказав староста. Копають вони, копають, а тут ні звідки якийсь вітер узявся. Дощ такий, що, крий Боже, став стіною Іллє. Ну, як з відра. Та чоловіки молитви читають і копають собі далі, аж раптом залізо, вдарило. Об щось тверде. Коваль витяг старий сувій із якимись письменами і почав читати. Чтає, читає і гульк, а з ями показався білісінький баранячий череп якоюсь вервицею увитий. Данило хотів його лопатою зіпхати назад, але лопата розсипалась синім порохом до ніг. Чоловіки уже хотіли дати драла, а ні? Ноги, руки поробилась ватяними, з місця зрушити не можуть. Страх спаралізував їхні тіла, а коваль усе читає. От як він закінчив читати, то почули усі скрип. Дивляться, а череп повертається проти сонця. Задвихтіла земля під ногами, і скеля почала від'їжджати в сторону. Показалася величезна печера. Данило з супутниками сторожко, оглядаючись, пішли до печери. Як тільки вони ступили всередину, скеля знову задвихтіла і стала на місце. Стіни сяяли синім вогнем, що не опалював. Але стало виднося, як удень. Тепер нам кінець, вирискнув перелякано один з чоловіків. Та мовчи вже, дурноголовий, спересердя крикнув коваль. Вони все глибше заходили у печеру. Одні гроти змінювали інші, і на сам кінець вони увійшли до величезної зали. Тут їх ноги знову стали ватяними, а перед ними став красень кінь. З'ява вдарилася в землю і зробилася красним лицарем. Хто з вас Данило? Староста? грізно запитав він. Я ступив перед Данило, хоча його товариші заклякли на порозі зали. Ідемо зі мною, наказав лицар. Чому я? І чого ти мене мучиш уже цілий тиждень? твердо запитав староста. А ти хоробрий, скупо усміхнувся лицар. Ходімо, і я все тобі розповім. А мої товариші, я не хочу їх тут залишати, настою на своєму Данило. Їм своє, а тобі своє. Найкращий спосіб не видати таємниці не знати її. Слабі вони духом. І те, що зараз я тобі розповім, їм не до снаги. Ходімо. Данило пішов за лицарем і, вже оговтавшись від страху, почав розглядатися навколо себе. Вони зайшли у ще більшу залу, і Данило завмер від побаченого по центру зали. Стояв розкішний княжий трон. Він був виготовлений з якоїсь чудернацької деревини, зі спинкою у вигляді розкішного павичового хвоста. Хвіст був інкрустований дорогоцінними самоцвітами і переливався у синьому світлі печери усіма барвами веселки, поряд стояли напіввідкриті скрині з діамантами, самоцвітами, перлами старовинними золотими та срібними монетами. Біля стін скарбниці стояла золота і дорога зброя та висіла на гаках упряч для лицарських коней. Чому нічого мені не кажеш? запитав лицар, виводячи із заціпеніння Данила. Чи не скарбиться князя Лева? Так. Це скарби нашого славного і мудрого князя. В часи лихоліття він доручив мені сховати їх тут, у потаємній скарбниці. Багато чужинців мріяло їх здобути собі на славу і скористатися ними для свого звеличення. Але скарби закляті мною. Вони ніколи не можуть дістатися до рук ворога. А можуть бути використані лише на благо нашої землі. Але чому ти це мені розповідаєш? запитав здивовано Данило. Мій час уже прийшов. П'ятсот літ я старіх скарби, але жодного разу не зміг відкрити таємницю їх знакочення. Усі ці віки панують на нашій землі чужинці. Заповітний час не настав, але ти мій прямий нащадок, і саме тобі належить наступні 500 років стерегти ті багатства. Та люди не живуть 500 років. У мене родина, маю піклуватися про їх добробут, дітей на ноги поставити, заперечив Данило. То є твоя доля. Своїм праведним і доброчесним життям ти заслужив такої честі. Весь рід наш заслужив такої честі. Віднині за 30 літ ти помреш, а твій дух змінить мене у скарбниці. З Божого благословення станеш скарбником праведного спадку князя Лева. А як прийде час і на рідній землі наш народ виборе свободу, маєш віддати людям скарб на розбудову рідного міста, церков, шкіл, шпиталів. А як я знатиму, що такий час прийшов? Господь тобі підкаже, усміхнувся литер. Як тебе звуть? спитав Данило. Даромир, княжий староста міста Лева, відповів литер. То що я маю сказати своїм товаришам? поцікавився Данило. А нічого. Про них уже потурбувалися. Вони сплять на возі, на мішках із срібними кухлями і тацями. До кінця своїх днів вони будуть впевнені, що викопали під замковою горою, тільки з протилежного боку, старий монастирський скарб. Коли повернетесь у село, віддайте це начиня до церкви. Данило відчув жаль розставання і велику відповідальність за своє призначення. Але в душі не було тривоги. Вони тепло попрощалися і незабаром Данило мирно посапував на возі поряд з товаришами. Свій вік Данило прожив у праці й турботах за справи родинні і громадські. Односельці його шанували, діти любили, онуки тішилися дідовими забавками і бабусиними оповідками. Літа спливли, як вода. З тих пір літ триста з гаком пройшло. Синіх вогнів над замковою горою більше ніхто не бачив. А про скарб князя Лева. Дотепер легенди ходять, не відкрився ще він людям, ніби той й свободу здобули, свою державу маємо, а душею здрібніли, з колін не піднялися, відкритими очима на сонце глянути боїмось. Свободу вибороли, а жити не навчились. Може, нашим дітям. Скарб відкриється. А сьогодні на добра ніч барвистих вам снів і спокійної нічень. Спить маленьке ведмежатка, спить давно наш шлюб.